заплатив 40 тисяч гривень за скалічення дружини та її родички. У одному з полтавських перинатальних центрів померло новонароджене немовля. Головні теми, про які піде мова протягом новинного випуску. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Далі стислий огляд подій, якими запам'ятається вівторок, 13 серпня. Про життя на фронті та ставлення суспільства до людини у формі – історія Богдана Печенюка, який отримав орден за мужність 3-го ступеня. Чергову допомогу нашим захисникам неба, хлопцям з протиповітряної оборони передав волонтер Сергій Радченко. 20 кременчуцьких підлітків зібралися у п'ятиденному таборі «Енергія твого майбутнього». У одному з полтавських перинатальних центрів на наступний день після пологів померло немовля. Про це йдеться у офіційному повідомленні правоохоронців Полтавщини. Для визначення причини смерті дитини призначено судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Смерть немовляти сьогодні прокоментував директор Департаменту охорони здоров'я Полтавської ОВА Віктор Лисак. Жінка, яка була з екстрагенітальною патологією, немовля, яке народилося, надавалася йому допомога. Все було проведено в рамках чинного законодавства щодо визначення, який проводити процес пологів, визначався конституційним лікарем. Все, що потрібно, проводилося, робилося, але те, що сьогодні ми на стороні того, що була істина, що була правда, фахівці Департаменту охорони здоров'я, фахівці, які працюють у обласній клінічній лікарні, будуть всіляко сприяти тому, те, що сьогодні просить мама немовляти, щоб було об'єктивне, справедливе, проведено розслідування, проведено слідство. Мешканець Кременчука заплатив 40 тисяч гривень найманцю, щоб той скалічив його дружину та її родичку. Про це повідомляє начальник обласної поліції Євген Рогачов. Щоб відвести від себе підозру, чоловік наказав виконавцю інсценувати розбійний напад. Як зазначив очільник головуправління поліції, 39-річному фігуранту вже вручили підозру у замаху на спричинення умисних тяжких тілесних ушкоджень та обрали запобіжний захід – тримання під вартою. За цим фактом слідче управління обласної поліції під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури здійснює досудове розслідування. Ну і учора близько 19:30 у Кременчуці по вулиці Лейтенанта Дніпрова з вікна 2-го поверху випав 6-річний хлопчик. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції та ювенальні поліцейські. За попередньою інформацією, дитина випала із незачиненого кухонного вікна квартири. Наразі хлопчик перебуває у лікарні. Наразі з родиною працюють ювенальні поліцейські. Дитина перебуває на огляді в дитячій лікарні. Всі інші деталі буде встановлено згодом. Попередньо хлопчик став на стілець, не втримався та впав. Ну і вже сьогодні вранці на одному із перехрестів у Кременчуці під колесами легкового автомобіля опинилася жінка. Свідком дорожньо-транспортної пригоди стала наша знімальна група. Сьогодні, 13 серпня, близько 10:30 у Кременчуці на перехресті вулиць Небесної Сотні та Троїцької сталося ДТП. За попередньою версією, під колесами автомобіля опинилася жінка. Відомо, що водійка легкового автомобіля, повертаючи ліворуч з вулиці Троїцької на вулицю Небесної Сотні, наїхала на жінку, яка в цей час переходила дорогу пішохідним переходом на зелений колір. В результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждалу госпіталізувала екстрена медична допомога. Однак, за інформацією з власних джерел, жінка отримала легкі тілесні ушкодження, тож з лікарні її відпустили додому. Ми звернулися за офіційним коментарем до патрульної поліції. Втім, поки йде перекваліфікація справ, надати офіційний коментар щодо інциденту нам поки не можуть. Прибрати частину паркану, таким чином відкрити парк для відвідувачів та прибрати пам'ятник комсомольцям, який давно потрапив під декомунізацію.
але нині і досі знаходиться на території Троїцької церкви у районі електростанції. Такі доручення мер міста Віталій Малецький дав сьогодні на засіданні виконкому. Крім того, під час засідання було розглянуто питання розміщення бігбордів біля Троїцької церкви. Мер заявив, що продовжувати дію договору на розміщення бігборду влада не планує. Паркан перенести по межі ділянки релігійної громади. Ну, в них же там порядок уже на території. Ми ж попросили, вони понаводили, цеглу повивозили, все повивозили. Зараз хай паркан по лінії поставлять, якщо вони вважають, що їм треба бути за парканом. Там, до речі, на території стоїть пам'ятник ще один. Юрій Васильович, що з ним? Ми його пробували знести, але треба ще раз спробувати. Іван Володимирович, там пам'ятник, який в рамках декомунізації треба вилучити з публічного простору. Будь ласка, попрацюйте з благоустроєм. Ми зараз вже купили потужну техніку, якою можна гідромолотом все це швидко демонтувати і перевезти десь на місце історичного зберігання, скажімо. Вже у 2025 році на території Глобинської громади може з'явитися вітрова електростанція у рамках реалізації спільного проєкту громади та ДТЕК. Нині ведуться попередні дослідження, а саме будівництво має розпочатися вже у 2025 році. В Глобинській громаді спільно з підприємством ДТЕК реалізується проєкт по забезпеченню альтернативної енергетики. Що він передбачає? Він передбачає створення потужностей, які будуть генерувати електричну енергію в розмірі від 600 до 900 МВт в годину. Для цього зараз проводяться дослідження по вітровому навантаженню, по орнітологічному навантаженню. Це дасть змогу вивчити, які вітра преобладають на території Глобинської громади і яким саме чином розташовувати вітряки, які будуть в подальшому встановлюватися. Він знає, що таке війна, бо бачив її на власні очі ще до початку повномасштабного вторгнення. Через серйозне поранення, яке отримав у бою, нині Богдан Печенюк за станом здоров'я може допомагати війську із відносного тилу. Нещодавно військовослужбовець Кременчуцького РТЦК та АСП отримав орден за мужність 3-го ступеня. Про життя на фронті та ставлення суспільства до людини у формі, яка пережила жахіття війни, далі у сюжеті. Богдан Печенюк приступив до служби ще у 2020-2021 році як член антитерористичної операції. Проте 2022 рік приготував нові потрясіння на шляху хлопця. З початком повномасштабного вторгнення Богдан пішов захищати країну добровольцем у 30-ту бригаду, 3-ю механізовану частину. Проте після тяжкого поранення був визнаний ВЛК тимчасово непридатним і направлений на роботу в ТЦК, де працює й досі. Виїжджали на бойові, все. Була наша своя бойова одиниця, своя група у нас була, ну, як по відділенням, мати перше, друге відділення. Свій командир, своя група, виїжджали, отрабатували. Ну, були ми піхоті, не штурмовій, поки що ми були піхотою. А подальше ми вже, як у 23-му році, вже пішли вже більше, би сказати, на напрямки вже нас тяжкіші, як для нас. Ну, і вже нас думали, вже, як би сказати, що ми робили роботу, як вже штурмова бригада. Поранення лівої руки та контузію Богдан отримав у 2024 році під Богданівкою, що неподалік Бахмуту. Задачею було втримати позиції. Сусідню бригаду було майже розбито, тож хлопці об'єдналися в одну. Проте ворог поцілив прямісінько у точку евакуації. І ми хлопців це витягували, по нам і стріляли, і це ж і савушки стріляли, і танчики, і 120-й міномет, нам і АГС по нам отрабатував, якось весь букет. І це ж ми тільки хлопців всіх своїх позагрузували, ну і по нам якраз прильот. Ну, ви ж розумієте, коли хлопців всіх своїх носиш, де будуть люди основні, які допомагали виносити? Будуть всі в одній точці, виходить. Це ж вони якраз зіграли, якраз чітко попали, як би сказати, не може квадрокоптером нас вицілити, то що і ми його не могли почути. Богдан розповідає, що один з уламків розробив кістку руки та трицепси. Було втрачено багато крові, проте чудом не зачепило нерв, тож руку вдалося врятувати, пройшовши довгий шлях лікування та реабілітації. Протягом 4 операцій лікарі докупи збирали роздроблені кістки. Деякі врачі, як би сказати, навіть були в шоці, тому що таке серйозне поранення, а нерви навіть не були задіті. Ну, частково, ну, були задіті, ну, не так сильно, ну, рука функціонувала. Ну, така сильне ранення, дуже велике, сказати, рана, дуже глибока, дуже широка.
І врачі кажуть, що це на це, як би сказати, це 1 мільярд, мабуть, такий результат, такий, що може будь-що рука може ще, як би сказати, ще будь, ну, діюча. Це якраз 5 числа племіннику повинна була днюха бути. Я його просто ніколи не забуду, тому що воно зв'язано з день рождення мого племінника Кирюшки. У мене ранило 4-го, а Кирюшки день рождення 5-го. І це воно в мене в голові вклалося. Думаю, його колись так хочеться забути, а воно не забувається таке. Богдан не приховує, що хлопців на фронті вкрай не вистачає. Вже починаючи з 2024 року вони понесли великі втрати і розповідає про зневажливе ставлення до військових та упереджене ставлення чоловіків до ТЦК. Як їду в маршрутки, дивлюсь на дітей, я радуюсь, що вони спокійно можуть їхати собі в тролейбусі. А коли я вже злазу з тролейбуса, я вже чую, як мені вже, як би сказати, спину вже пліють. Ну, знаєте, 2 роки війни. Є таке, знаєте, звернення. Ну, то я хочу докликатися до мужиків. Ну, просто ви вже дорослі, у вас вже є свої діти. Скільки хлопців молодих пішли на мобілізацію, оце, коли військовий стан почався 24 лютого, скільки молодих хлопців пішло? У мене в підрозділі дуже багато було хлопців. Ну, просто, знаєте, жалко, хлопець молодий, якого немає сім'ї, немає дітей, немає, як би сказати, після себе чого оставити. Знаєте, як чоловік каже, повинен щось посадити, построїти дім і вирости дітей. А тоді вже можете йти на війну. А так хлопці, які молоді були, пішли, а мужики, які входять, це бухають, привозить їх поліція. Знаєте, якось негарно, знаєте, так. Богдан Печенюк переконаний, що наші хлопці захищають своє, розуміють, що життя особового складу цінне, мають велику жагу до перемоги. І саме це відрізняє нас від нашого ворога. Чергову допомогу нашим захисникам неба, хлопцям із протиповітряної оборони передав волонтер Сергій Радченко. Техніка, яка допомагає більш якісно виявляти повітряні цілі, запрацює під пильним керівництвом оборонців вже найближчим часом. Більше розкаже Ірина Скрипачова. Ми поряд завдяки нашим волонтерам, нашим людям, які підтримують нас, зробити допомогу саме Кремінчуцькому ППО, мобільним групам, для того, щоб вони могли захищати наш Кремінчук. Сьогодні ми передаємо знову обладнання, це прожектори. Нині Полтавщину ворог атакує щоночі, тому дуже важливо виявляти безпілотник не тільки по звуку. Щоб точно вести вогонь, бажано його бачити, говорить військовий Сергій. Доручний в сумці. Це для наших захисників. Неба. Можна підключити і 220, і от павербанк. Зручний, легкий. Ми ставимо ще на 3 ноги, буває, коли довго тримати. Все, дуже класна штука. Дуже дякую. Ці прожектори б'ють прямим променем на відстань до 4 кілометрів. Пробиває, ну, для нашого виду озброєння нам достатньо, класно працює. Для кременчуцької родини Дмитра та Людмили це друга їх волонтерська ініціатива вартістю 65 тисяч гривень. Прожектори від українського виробника. Дмитро говорить, що замовляли на підприємстві, яке дає суттєву знижку для ЗСУ. Був запит від військових на отримання зарядних станцій, щоб не витрачати паливо на підживлення прожекторів. Тому у цьому напрямку будемо працювати. На додаток хлопцям ще і львівських смаколиків для настрою. За словами директора благодійного фонду «Ми поряд» Сергія Радченка, збори наразі вони вже не відкривають, адже бажаючих задонатити немає. Закривають питання власними силами. Наприклад, зараз у нас машина виїжджає в сторону Польщі, з Польщі передають гуманітарну допомогу. Знову це буде великий спринтер, продукт харчування, дитячі засоби, там іграшки для наших дитячих свят, а також для військових будемо передавати на фронт допомогу. Треба на паливо гроші. Ну, ми зараз сьогодні цілий день на телефоні обдзвонюю друзів і кажу, давайте там 200-500 тисяч, хто скільки може. Треба, одні друзі там додадуть там 100 літрів дизелю, там це вже добре. І так ми збираємо і їдемо. За потреби ці прожектори вже сьогодні працюватимуть. Сподіваємося на чітке влучання променю у ціль, яка летить у небі. Вдячні за захист та допомагаємо ППО.
Енергія твого майбутнього – саме таку назву має всеукраїнський табір для підлітків від 14 до 17 років, який подорожує містами України. Не винятком стало і наше місто, тож 20 кременчуцьких підлітків зібралися у п'ятиденному таборі, аби відволіктися від сьогодення та прокачати свої лідерські якості. Детальніше розповість наша кореспондентка Дар'я Згура. Програма «Енергія твого майбутнього» проводиться UNFPA, фондом ООН у галузі народонаселення в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її основна мета – стимулювати у підлітків бажання набувати досвід соціальної активності. Тож у Кременчуці така програма впроваджується вже не вперше. Перший табір був в жовтні минулого року, наступний зимовий табір на зимових канікулах був у грудні, потім на початку літа перша зміна була в червні і зараз уже четверта зміна – це серпень місяць, це заключний табір літа. За словами організаторів, такий табір розвиває у підлітків креативність, а під час розваг вони вчаться працювати в команді та прокачують свої лідерські якості. Крім того, не менш важливою задачею такої програми є відволікти дітей від сьогоденних реалій. Наші діти постійно перебувають в стресі, і їх потрібно підтримувати. На нашому таборі працюють кваліфіковані психологині, які і допомагають їм у цьому. Також вони проводять дуже класно і дуже креативно свій час. Це дуже веселий табір. І я думаю, що для наших дітей це класна можливість провести літні канікули. Сьогодні у Кременчуці пройшов фінальний табірний день. За словами учасників, така програма дійсно допомогла відволіктися від сьогодення та знайти нових друзів. Тут дуже класно, я знайшла дуже класні знайомства, тут дуже весело, цікаво, ходжу сюди задоволені і дуже шкода, що ці 5 днів дуже швидко пролетіли. Я за допомогою цього проєкту стала більш відкритою до нових людей. Дуже багато класних тренерів, вони можуть вислухати, порекомендувати щось, допомогти чимось. На цьому організатори зупинятися не планують. На найближчий час вони мають ще безліч ідей, та поки їх не анонсують, тримаючи інтригу. Завершуючи інформаційні підсумки вівторка, звітую про погоду, якою відзначиться екватор робочого тижня. Так, у середу 14 липня нам обіцяють ясний та сонячний день, без натяку на хмарність чи опади. Плюс 15, плюс 25 на термометрі. Вітер північно-західний до 2,5 метрів на секунду. Вже ближче до вихідних нам знову обіцяють підвищення температур до літніх максимумів. А я нагадую, що максимальною має бути наша з вами допомога українському війську, яке без перерв самовіддано та палко захищає нашу країну. Шануємо подвиг героїв, не забуваємо про вдячність. До зустрічі у етері телеканалу «Візит».